24 лютого – дата, яка назавжди розділила життя на «до» та «після». Мільйони скалічених доль, тисячі безневинних жертв. З того дня минув рік, а ніби й ціле життя. Та головне – ми, ті, хто вистояли та вижили, навчилися цінувати кожен день та ще більше вірити в нашу перемогу. Про рік, який назавжди змінив нас, поговоримо просто зараз. Війна саме страшне, що могло тільки статися. Шок, що це взагалі можливо. 24-го це було саме важкий день, мабуть, для всієї України і для чернігівців. Мені о 5 ранку подзвонив друг з Америки, сказав, що у нас війна почалася. Я така, що? Ви серйозно? Я в це не вірю. Почулася вже сирена, і я така, це правда. І потім мене отак от трясло. Хвилювалася за рідних, за близьких. Не знала, що робити, куди йти, до кого звертатись. В саме ці моменти ти бачиш справжню людину і що вона себе представляє. Коли ти сидиш в підвалі, в укритті, ти не думаєш про свої проблеми, ти просто намагаєшся вижити. Сиділи без світла, без води, без хліба бувало сиділи, без їди. Поначалу було трудно, коли бомбили Чернігів, коли окружили нас, але ми все витримали. Є переоцінка цінностей, тому що, от, наприклад, яка різниця, скільки у тебе грошей, якщо ти не можеш їх кудись діти. Уже річниця, ми це все, як сказати, пережили. Нас багато хто хотів побороти, щось з нами зробити, загарбати, підкинути під себе, але нікого не вдалося нічого, і їм також не вдасться. Українські люди – це незламні люди. Ми сильні, ми відстоюємо кожен куточок, кожну думку. Ми самі кращі. Не дивлячись на ситуацію в країні, ми все одно тримаємося разом, ми підтримуємо інших і допомагаємо якось. І ми об'язані виграти, і виграємо цю війну, обов'язково. Відбудується, і та будемо жити тільки краще, тому що те, що не вбиває, робить тебе сильнішим. Я впевнена, що ми переможемо, впевнена, що нашої сили досить на все, і перемога точно буде за нами. Слава Україні! Слава ЗСУ! Я сподіваюся дуже, що цей рік, 2023, буде роком переможним. Всі будуть щасливі і будуть сподіватися тільки на краще.